Тепер не тільки з вітерцем та екстрімом, а й з комфортом. Біля транспортної школи, що на селищі Котовського, уже майже завершився ремонт найбільшого та найсучаснішого у Одесі скейт-парку. Стан справ та фронт робіт на майданчику для екстремалів перевірив особисто мер міста. Переживали, вже довго, думали довго, бо це постійно. Відтак на майданчику з'явились нові сучасні конструкції із протиковських матеріалів. Робітники хваляться. Для ремонту використовували найкращий та найякісніший американський бетон, який спеціально виробляють для любителів екстремальних видів спорту. Після завершення усіх робіт на майданчику зможуть займатися скейтери, ролери та велосипедисти. Для нас пріоритет, і не на словах, а на ділі, це молодіж, її вовлеченість, її розвиття і боротьба з усіма тими пороками, які сьогодні присущі нашому часу. Ми всі говоримо, що молодіж у нас не така, ми всі говоримо, що у нас сьогодні прогресує наркоманія, к сожалению, і в тому числі і підросткова наркоманія, підростковий алкоголізм і так і інші вредні привички. Но мало це говорити. Я считаю, что нужно создавать вот такие центры, создавать условия для ребят, для того, чтобы они реализовывали свои стремления, желания и выплескивали свою энергию, которая у них с избытком. Відремонтувати цей скейт-парк довгий час просили одеські екстремали. Старий майданчик був морально застарілим, у нього була відсутня правильна шумоізоляція та освітлення. Звісно, роботи зайняли не один місяць і на час проведення залишили селище Котовського без місця для екстрим-катання. Але результат коштував очікувань та тимчасових незручностей. З самого початку у нас був скейт-парк дуже давно, нам построили його ще років 6 назад. Все починало все рушитися, ми сюди привозили свої фігури з допомогою BMX-магазину, старались как-то все це самі зробити, але все одно все рушили, тому що забору не було, освітлення ніякого не було, і ми так вже стали кататися, тому що парк Шевченка дуже далеко їхати, і поки доїжджаєш, то кататися не хочеться взагалі. Грандіозне відкриття планується провести 12 жовтня. І зробити це символічно, грандіозним змаганням, яке збере на новий скейт-парк усіх екстремалів міста. Yeah.